Наша нинішня розповідь – мандрівка у давнє історичне містечко Кременець на Тернопільщині. І завітаємо ми до літературно-меморіального музею Юліша Словацького, де й народився поет. Саме тут, у родинній садибі Словацьких, і минули дитячі роки поета. Востаннє він приїздив сюди у 1829 році. Ми знаходимося у єдиному на світі музеї Юліша Словацького. Так зустрічає нас старша наукова співробітниця музею Олена Гаськевич. Вже переступивши поріг садиби, ніби поринаєш назад у минуле. Адже весь інтер'єр та меблі відтворено такими, якими вони були на початку 19 століття. Юліуш Словацький – польський поет, романтик, драматург, філософ. За прогресивну творчість його називають пророком. Постать Юліуша Словацького виходить понад рамки національні, понад часові рамки, тому що це загально признаний поет-геній. Дідусь Словацького був управителем маєтками Кременецького ліцею, батько – викладачем. Сам Юліуш теж декілька місяців навчався там. Дитинство, яке він провів у Кременці, вплинуло на всю подальшу творчість та й загалом на життя поета. Він завжди вважав це місто своєю малою батьківщиною. Хоч і писав поет польською мовою, але в його творах часто звучить українська тематика. Це думка українська, пісня козацької дівчини, мелодія 2, також у поемі Беньовській дуже багато українських реалій. І тому Юліуш Словацький вважається на всьому світі, в Польщі, найвидатнішим представником української школи в польській поезії. У музеї зберігають оригінал автобіографії поета, а також копії рукописів Словацького. В одному із залів відтворено будуар – жіночу кімнату матері поета, де вона писала листи, займалася рукоділлям. Більшість меблів того часу уже давно не виготовляє жодна фабрика, наприклад, секретер, який слугував письмовим столиком. А це столик для рукоділля. Сюди кидали клубки ниток, тут подушечки для голок і ще така маленька шуфлядка на шпилючці. А коли приходили, скажімо, гості, все туди скидали, це закривалося і можна було використати як столик для чаю. Найбільша кімната садиби була вітальнею або ж салоном. Тут проводили міні-бали, творчі вечори і, мабуть, найцікавіший експонат, який ми тут побачили – піаніно-жирафа, якому приблизно 200 років. До слова, в Україні збереглося лише 2 таких інструменти. Сьогодні музей живе насиченим життям. Його часто відвідують закордонні делегації. Тут відбуваються творчі зустрічі, концерти, виставки, зокрема і міжнародний літературно-мистецький форум «Діалог двох культур». Адже панує тут особлива атмосфера натхнення і творчості, ще із часів словацьких.